Доброго вечора, на годиннику 19:00. В ефірі Суспільного мовника UA Поділля інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Від сьогодні, 1 травня, у Хмельницькому запрацювали три продовольчі ринки – ранковий та центральний продовольчий ринок, а на Дубівському ринку відкрили частину, де зазвичай продавали городину. Про це Суспільному розповіла начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Знімальна група Суспільного навідалась на центральний продовольчий ринок. Тут за 5 годин роботи адміністрація ринку зробила 4 попередження продавцям. Про те, як на центральному ринку дотримуються санітарних вимог – далі. Це центральний продовольчий ринок Хмельницького. Сьогодні з 8 входів відкрито лише 5. На кожному працює лікар, правоохоронці та дружинники. При вході на ринок людям вимірюють температуру тіла, каже лікар Володимир Козицький. Сьогодні роботу розпочали з 6 ранку. Підвищену температуру тіла поки не фіксували. Всіх без виключення ми робимо термометрію. Кожна людина, яка йде на ринок, повинна мати при собі відповідні документи, які засвідчують особу. Відповідно, має бути в масці. Якщо дисплей термометра червоний, дії наступні. В разі такого випадку, що буде підвищена температура, ми питаємося, звідки людина, беремо її документи, відповідно, яка в них прописка, і відповідно тоді вже, повідомляємо сімейного лікаря. Інспектор муніципальної дружини контролює, аби при вході всі дезінфікували руки. Громадський порядок контролюють представники поліції та дружинники. Інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбик каже, на зауваження люди реагують з розумінням. Порушень поки не фіксували. Ми слідкуємо так само за тим, щоб люди, які знаходяться на території загального користування, дотримались норм карантину. Це одягнені були в маски відповідно. Контролюємо роботу тих кіосків, які здійснюють торгівлю кавою. Тобто, якщо люди збираються, утворюють масові накопичення, то ми просимо, щоб вони розійшлись. Продавчиня Валентина 20 років працює на ринку. Сама вирощує та продає зелень. Каже, за той час, поки ринки були закриті, багато товару зіпсувалось. Дуже багато товару пропадає, яке люди насадили, посіяли, вирощували самі, вложили великі кошти. І ці кошти якось треба вертати їм. Це вважається, що всі люди йдуть в убитку. Іменно от наші люди, які вважають, що виростила і його все скошується, викидається на мусорку. Покупчиня Лариса розповіла, чому купує продукти тільки на ринку. Добре, що відкрили, бо тут дешевше, як для пенсіонерів. Ми будемо дотримуватись того, що треба на ринку. Сьогодні ринок відкритий на 60%. Чому не всі вийшли на роботу, розповіла директорка ринку Наталія Ямборко. Багато хто з людей з товаром не був готовий. Є люди, які принципово притримуються і не хочуть виходити в період карантину. В когось є маленькі дітки, які не мають десь залишити. Додає, за дотриманням санітарних вимог на території ринку слідкують адміністратори. Ми проводимо роз'яснювальну роботу постійно. Транслюється через наш радіовузол інформація з приводу тих моментів, які потрібно виконувати при роботі в період карантину. Наші підприємці та продавці під підпис ознайомилися про правила, які вони мають виконувати. Це і дезінфекція робочого місця, масочка. Наталія Ямборко каже, якщо покупець на території ринку скине маску і підійде до вітрини, продавець його обслуговувати не буде. Якщо людина порушить, ми позбавляємо робочого місця. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, каже його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От, якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення роботи такого ринку. Нагадаю, Хмельницький міський голова Олександр Семчишин сказав, що з 1 травня в обласному центрі відновлять роботу продовольчі ринки та кавові кіоски. Таке рішення ухвалила комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині підтверджено 5 нових випадків інфікування на COVID-19. Це жителі Красилівського району, усі лікуються амбулаторно. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Таким чином, станом на 1 травня у Хмельницькій області зареєстровано 98 лабораторно підтверджених випадків COVID-19.
COVID-19. З них 26 пацієнтів одужало, 5 летальних випадків. Нагадаємо, станом на 17 годину 30 квітня кількість хворих на COVID-19 складала 87 випадків. Ми продовжуємо інформаційний випуск. 25 усних попереджень винесли працівники Державної лісової охорони сьогодні, 1 травня, під час рейдів у лісах Хмельницького району. Кажуть, грубих порушень не фіксували. Про це Суспільному розповів начальник відділу з охорони та захисту лісу державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Владислав Горбачов. За його словами, близько 90% лісових пожеж виникає внаслідок необережного поводження людей з вогнем. Саме тому лісничі проводять патрулювання лісів на предмет виявлення порушників. Додає, особливо робляться у святкові та вихідні дні. Знімальна група Суспільного побувала на одному із таких рейдів. Прямуємо до лісу неподалік села Осташки Хмельницького району. Тут часто відпочивають і місцеві, і приїжджі містяни, каже начальник відділу з охорони та захисту лісу Хмельницького лісгоспу Владислав Горбачов. На невеликій галявині хтось облаштував місце для відпочинку. Видно залишки вогнищ. Одне з типових місць відпочинку людей, да, подалі від населеного пункту. Самовільно люди собі організували такі на полянці місце, поставили столик, палять. Вогнище, за нами вон суха трава, яка може загорітися, і далі піде вогонь в ліс, і виникне пожежа. За порушення правил безпеки в лісах розпалювання вогнищ передбачена адміністративна відповідальність, каже лісозахисник. Яка становить від 60 до 270 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А якщо це призвело до пожежі, то від 270 до 900 неоподаткованих мінімумів громадян. Вже як дуже хочуть люди розпалити, то можна було взяти собі лопатку, обкопати це місце і обов'язково після того, як пожарили шашличок, закидати його землею або пролити водою і переконатися, що не димить, не парує. Лісівники готуються завчасно до пожежонебезпечного періоду, облаштовуючи спеціальні смуги, каже Владислав Горбачов. Продета мінсмуга для того, щоб з очерету не перейшла пожежа, яка, можливо, буде тут на наші культури, які створювалися. В цьому році підприємством взагалі створено 10 кілометрів нових мінералізованих смуг та проведено догляд за 79 кілометрами мінералізованих смуг. Починаючи з 2010 року на території лісів Хмельницького лісгоспу не було пожеж, каже Владислав Горбачов. Додає, цьогоріч провели 5 бесід порушникам про правила поведінки в лісі та обмежилися попередженням. При виявленні порушників намагаємося людям адекватно, культурно розказати. Так. Поки попереджуємо, протоколів про адмінвідповідальність, щоб людина платила гроші, не складаємо. Нам зазвичай доводиться гасити суміжні з лісом площі, там якісь болота, не пускати, так сказати, пожежу до нас в ліс. Наймасштабніша біля села Грузевиця, десь біля 6 гектарів згоріло заплави річки Південний Буг, яка безпосередньо примикає до урочища Осташки. Щоразу подібних місць відпочинку стає дедалі більше, каже Владислав Горбачов. Після таких відвідин проводять прибирання та вивозять повні вантажівки сміття. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!